була дуже така напружена ситуація, попадемо чи не попадемо. Максимально низько Майвиком спустилися до головного танка, який йшов в авангарді. Робимо скид і з першого ж разу F1 гранатка попадає в люк командиру. Командирський люк в башню. Вона детонує, танк заїжджає в посадку, починає горіти, зриватися. І три танки, які йшли за ним, це все побачили, злякались, розвернулись і уїхали. І по факту одною ефкою зупинили танковий штурм. Мабуть, це війна великих технологій, сучасних технологій, тому що в порівнянні за то, коли ти там, років 8 бігав з цими палками, стрілялками, да? І все ти виконував на ногах, і завдяки там тільки живій силі, своїми очами, своїми ушами, да, там, дивився, слухав, передавав там по мобільному телефону якісь коректури, коригував артилерію, то зараз, мабуть, це набагато простіше і набагато сучасніше все робиться. Є частина того, що ти постійно навчаєшся, ти постійно думаєш, вивчаєш щось нове, розвиваєшся, вивчаєш ворога, його способи ведення війни і навички. І це все ти поєднуєш, аналізуєш, про це все ти думаєш. Да, це тобі допомагає вижити. От про везіння, про якийсь випадок. От ми, наприклад, з цим поважним паном були, рухались в одній машині під час однієї з розвідки. І коли наш командир підірвався, то ми на нашій машині дві ТМ-ки проїхали. Причому ми проїхали їх, ну, напевно, там в сантиметрах, там, в 20. Тобто в якомусь сенсі нам пощастило, і от є що згадати цю операцію Лиманську, бо нам, напевно, ну, майже кожен день працював танк. Якщо не кожен день, то вперше ми взагалі виїхали на танк, виявили, що він був ворожий, і він по нам вів вогонь 700 метрів, плюс там був БТР, який запускав ПТУР, плюс була ЗУшка, і потім приїхали ще два танки. І це все на дистанції 700 метрів. Я ще встиг підняти коптер і це все контролювати одночасно. То, ну, м'яко кажучи, ранок тоді почався у нас взагалі не з кави, причому це реально. Ми тільки-тільки заїхали, це тільки почалось, і зразу на ворожий танк потрапили. І потім наступні дні ми попадали, буквально було таке, що ми на прямій видимості стоїмо в 2,5 кілометрах і бачимо вспишку вихід танка, я і по коптеру я бачу, і за нами снаряд отак падає в 20 метрах, ми так обертаємось. Ми навіть, ну, не встигали присісти, а вже був приход. Чого ви тут? Кайф, діж. Да? Ну, ні, у нього так, ну, тому що не можемо тут не бути. Коли йде війна, я не знаю, як можна собі це дозволити. Просто жити в цивільному житті. Я собі завжди задаю питання, як буде далі, коли мене спитають мої діти, де я був і що я робив. І, можливо, для когось це звичайні слова, але я згадую, коли я давав військову присягу на строковій службі в 2017 році, то для мене це був, ну, такий момент, який я запам'ятав. І він у мене закарбувався, я її реально вивчив, і для мене це було, ну, такі дуже серйозно. Я реально до цього віднісся, як до того, не знаю, навіть такого більше ти не повториш, більше ніде. І ці слова, ну, доволі сильно мала на мене вплив. Я зрозумів, що, ну, по-іншому я не можу просто і не хочу. Що нас штовхає вперед, теж як мотивація, це помста. Помста за своїх побратимів загиблих, за ту боль, яку причинили їх рідним, за ті втрати. Так що то просто тупа місць. Да, ніякої поваги нема до ворога. Просто є бажання їх уничтожати, поки ти живий, максимально їх знищити. І опять-таки, банальна фраза, це не ми до них прийшли, це вони до нас прийшли з автоматами. Треба не падати духом і бути нормальним до кінця. Да, ніхто крім нас, от, вся мотивація. Ну, хто прийде к нам з мічом, тот відмічає поїзд. Тому що ми все одно переможемо. Ми це розуміємо, і знаєте, це не оце, там, типу, пафосне
думка чи там якісь там мрії, ти в глибині душі, всередині себе, ти розумієш, що це факт того, що це відбудеться. Ми не можемо сказати, коли, ми не можемо зрозуміти, там, як, але я впевнений, що ми вийдемо на кордони 91-го року. І це внутрішнє відчуття, яке мене не покидало за всі ці півтора роки. Жодного не було дня, щоб я засумнівався в нашій перемозі.